Поточні питання життя Чернігова у центрі уваги міського голови. Найактуальніше розглядалися на ранковій нараді у мерії у вівторок. Питання про облаштування зупинкових комплексів відповідними сміттєвими баками порушується тут вже не вперше. Ми знайшли нормальні, сучасні форми і так далі. Домовилися, що ви купите декілька, привезете, ми подивимося. Де реалізація цього питання? Чи один хоча б? Біля зупинків. Ярослав Куц, начальник управління ЖКГ, пояснює, що доручення, яке він отримав місяць тому, виконати елементарно не встигли. Мовляв, рук на все не вистачає, штат маленький. Рівень беременних жінок за місяць не роблять. Урни я не йду, я лично цим вопросом займусь. Можна, то дайте мені время. Є несправедливість нагрузки. В кількості штатного я це признаю публічно, що сьогодні нагрузка, я не буду називати управління, вони є різні. По функціоналу людей, які сьогодні в ЖКХ, в УКСі, в землі там і так далі, порівняти з іншими управліннями, це невозможне взагалі діло. Невозможне. Я це признаю, я знімаю шляпу, але я не можу зробити нічого. Я не можу вас повисити, тому що грошей нет. Не можу тих понизити, тому що вже ніже нікуди. Не можу увеличити штат, тому що я боюсь, що буде в наступному році. Місця для встановлення громадських вбиралень в історичній частині міста наступне на порядку денному робочої наради. Нагадаємо, згідно з передбаченим планом, має бути три локації. Одна біля Муздрамтеатру, для цього там є відповідні комунікації, друга – поблизу Антонієвих печер. Там виникли певні технічні проблеми, які потребували погодження міністерства на встановлення туалету, і тому шукали механізм їх вирішення. Щодо третьої локації поки не визначили. І цю практику, що ви всі киваєте головами і нічого не відбувається, ви її забуваєте. Обговорювали також проблему просідання ґрунтів на території Березового гаю. Більш детально зупинилися на відновленні зливові каналізації на вулиці Декабристів. Як відомо, її прочистили спеціальною технікою, яку замовляли в іншому регіоні України, та відремонтували. Руслан Волок каже, виконано все на совість. Значить, ми маємо ідеально чисту ливневу каналізацію. Ми зробили те, що обіцяли. Друге, ми зробили дорожнє покриття на ділянці, на якій за кількістю коштів і кількістю мешканців це співвідношення на межі просто розумно. Значить, це не ідеально, там не Нью-Йорк, він там не міг бути за наших фінансів. Значить, ця дорога, вона буде стояти, але вона буде стояти, там, умовно кажучи, не 20 років. Мер міста звернувся до правоохоронців щодо результатів слідчих дій по гаражному кооперативу номер 29. Як відомо, декілька гаражів там збудовані незаконно і стоять на зливовій каналізації. Слідчі – це процесуально незалежна фігура. Значить, ніхто не може впливати на терміни, ні на що. Значить, але я публічно зараз прошу звернути увагу керівництва обласного управління, Міністерства внутрішніх справ, обласного відділу поліції, міського відділу поліції щодо, я висловлю припущення щодо штучного затягування термінів по розслідуванню питання, скажімо, чи є порушення, чи нема порушень. Важливо нарешті в цій історії поставити остаточну крапку та знайти осіб, через легковажність яких постраждали домогосподарства у Чернігові під час злив, наполягає міський голова.